Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Правоохоронці оголосили про підозру чоловіку, який вбив свою матір. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відбулася прес-конференція щодо перевірок на підприємстві. Учні миколаївських закладів професійної, професійно-технічної освіти змагалися в кулінарній майстерності. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Тридцятип'ятирічному чоловіку, який вбив свою 56-річну матір, миколаївські слідчі оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого параграфом 6 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Нагадаємо, вчора чоловік був затриманий на 72 години. Найближчим часом йому оберуть міру запобіжного заходу. Раніше, 2 квітня, до Миколаївського відділу поліції звернулись працівники Миколаївського сміттєзвалища з повідомленням про те, що виявили у смітті фрагменти людського тіла. 3 квітня оперативники управління карного розшуку разом із рятувальниками Державної служби з надзвичайних ситуацій дістали з річки біля півострову Аляди пластикову діжку з іншими частинами тіла жінки. Ті рештки, які були знайдені на звалищі, не влізли у діжку і вбивця просто їх викинув у сміттєвий бак. А інші останки втопив у річці на відстані понад 20 метрів від берега. У Миколаєві відбувся спільний брифінг начальника головного управління Національної поліції у Миколаївській області Олександра Анохіна та координатора громадянської мережі «Опора» Дмитра Баштового. Обговорили порушення під час виборів президента України. Протягом 31 березня та 1 квітня правоохоронці прийняли від громадян 81 повідомлення щодо можливих порушень. Також Олександр Анохін розповів про слідчі заходи щодо жінки, яка 1 квітня викрила виборчий протокол у працівників окружної виборчої комісії 129-го територіального округу. Основні види порушень – це такі – винесення бюлетнів, підкуп виборців, незаконна агітація, фотофіксація бюлетнів, пошкодження бюлетнів, порушення порядку видачі бюлетнів без пред'явлення паспорту. Інші порушення в більшості випадків – це відсутність у списках виборців або виявлення родичами померлих виборців в цих списках. По зареєстрованим порушенням нами було прийнято наступні рішення. По двом – внесення кримінальних проваджень за статтею 159 частиною 1. Складено 2 адміністративних протоколи по статті 173 і 183. Решта, 74 матеріали, були прийняті згідно закону про звернення громадян. У нас є зараз матеріал, який ми обробляємо. Є відеоматеріал, який ми дивимося. І процес, якщо... якщо, на мою думку, я в виборчий процес не хочу втручатися, якщо воно не повикликає ніяких наслідків, то я думаю, що може бути прийнято рішення про закриття цього кримінального провадження. З точки зору нашого спостереження, Національна поліція відпрацювала на високому рівні саме в день виборів. Був забезпечений правопорядок на всіх рівнях і етапах підготовки для встановлення результатів по виборчим округам. Це як охорона виборчих бюлетенів від транспортування з окружних комісій до дільничних, так і навпаки. Це охорона правопорядку окружних виборчих комісій. І тут важливо зазначити, це саме контроль за входом і виходом до серверної, де вносились дані по виборчим протоколам. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відбулася прес-конференція, присвячена підсумкам позапланових перевірок на підприємстві, виконаних Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ми комісію перевірки допустили, так як нам приховувати нічого. Ми відкриті і ми впевнені у правоті своїх дій. Але за результатами перевірки ПАТ «Миколаївгаз» було виписано акт про порушення у зв'язку з приведенням споживання об'ємів газу до стандартних умов. Це було очікувано, так як усі попередні перевірки серед облгазів, а їх вже було понад 15, показали той самий результат. Ми не згодні з рішенням цієї перевірки. Це рішення ми будемо оскаржувати в суді, так як вважаємо, що це рішення суперечить низці норм діючого законодавства. Остаточні результати перевірки і накладання можливих санкцій оголосять завтра на черговому засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Нагадаємо, комісія розпочала серію позапланових перевірок з 11 березня. З 25 до 29 березня перевіряло публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз». Куряче фаршироване філе та смажені яблука в тісті. Сьогодні на базі Миколаївського професійного промислового ліцею відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів закладів професійно-технічної освіти Миколаївської області з професії кухар. Участь у конкурсі бере 20 учасників із Миколаївської області. Конкурс проходить в три етапи. Перший етап – це на рівні навчального закладу, де відповідає за проведення, розробку завдань, проведення практичного туру безпосередньо сам навчальний заклад. Переможці першого етапу вже є учасниками другого обласного етапу конкурсу. Учні виконують завдання за двома турами. Перший тур – це теоретичний. Вони показують свої знання вже набуті у ході підготовки. З 60 питань 4 варіанти відповіді їм пропонують, і одна з них тільки вірна. На практичному турі вже показують свої уміння, навички, які вони здобули, які вони сформували під час уроків виробничого навчання і під час виробничої практики. Теоретичний тур тривав 1 годину. Для приготування страв відведено 3 години. На майданчиках за учасниками спостерігають журі та консультанти. Ми будемо оцінювати всі фактори. Перше, це буде органолептичні показники, смакові показники. Будемо враховувати, які спеції враховували, які продукти, кількість цих продуктів. На умовах конкурсу їм дається на вибір, наприклад, 5 спецій. Вони можуть використати тільки 3. Нам це дуже уважно дивитися за цими всіма факторами, що дуже багато факторів. Тому, якщо хтось буде відходити від технології, від приготування технологій, це нам потрібно враховувати і вносити в оцінку. Робочі місця для учасників облаштовували працівники Миколаївського професійного промислового ліцею. Це повністю забезпечити учнів і тепловими потужностями, електричними потужностями. Ми повністю за технологічними картами готували і розвішували сировину, яка їм потрібна, закуповували це все. Ми повністю їх забезпечували всім інвентарем, інструментами, які потрібні. Наталія Лебедева на конкурсі представляє професійно-технічне училище номер 42, що в селі Андріївка Баштанського району. Головна страва – це філе куряче фаршироване ананасами і сиром, а кожному конкурсанту потрібно було самому скласти складний гарнір і до нього технологічну картку. Ми сюди приїхали, просто нам дали перелік продуктів, з яких ми можемо приготувати цей складний гарнір. Мій складний гарнір – це в мене буде 3 види пюре. Один з брокколі, гарбуза і з картоплі. Разом з Наталією Лебедевою до Миколаєва приїхала її майстер виробничого навчання Лариса Рижик. Спостерігає за перебігом конкурсу із холу, де встановлено монітор. Ми готувалися разом з нею кожного дня, знаходили різні види і допомагали один одному в тому, щоб підготуватися до цього конкурсу. Тому що в кожного в нас свої стереотипи, в кожного в нас свої погляди на подачу, на приготування різної страви. Але ми все-таки дійшли до одного цілого, тому що ми команда, ми дійсно команда з нею. І я так думаю. І думаю, що у нас буде шанс на хороший результат. Микола Боровик представляє на конкурсі Кривоозерський професійний аграрний ліцей. Розповідає, як прикрашатиме свої страви перед подачею. Буду прикрашати солодку страву шоколадом, корицею і м'ятою, а філе буду прикрашати піреподібними масами з брокколів і кабака.
Наприкінці конкурсу відбудеться представлення та дегустація страв, після чого журі підсумують результати та оголосять переможців. По одному учаснику перше, друге і третє місце їх буде нагороджено дипломами Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. І той учень, який учасник, який посів перше місце, поїде представляти нашу Миколаївську область на фінальний етап в Україні. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19-й годині. Гарного вам вечора.